В Україні у мобільному застосунку «Дія» у тестовій версії запустили електронне пенсійне посвідчення та посвідку на тимчасове проживання. Про це повідомляється у телеграм-каналі «Дія» Міністерства цифрової трансформації. Зазначається, що більше 10 тисяч українців уже тестують два вище визначених цифрових документи у «Дії» під час підтвердження особи чи одержання відповідних держпослуг. У Мінцифри повідомили, що проєкт втілюють за підтримки проєкту «Цифрові інклюзивні доступні. Підтримка цифровізації державних послуг в Україні», що запроваджується про ООН за підтримки Швеції. Також за співпраці з Міністерством внутрішніх справ, Міністерством соцполітики, Державної міграційної служби та Пенсійного фонду.